Пане Олександре, ну що, я тут таку, знаєте, пройшлася галопом по Європах і подивилася на реакцію наших партнерів, наших європейських друзів, колег, як вони відреагували на план перемоги Зеленського. Але при цьому реакція якась є, підтримка якась є, але конкретики, знову ж таки, не видно. Ну, певно, і не варто її очікувати, особливо в якихось заявах на загал. Тим не менше, от якщо дивишся на заяву генсека НАТО, нового генсека НАТО Марко Рюте, який заявив про те, що Україна приєднається до Альянсу як його 33-й або 34-й член у майбутньому. Це можна вважати запрошенням до НАТО чи ще ні? Ви знаєте, я от якраз буквально дочитав тут статтю в Daily Mail, робив якраз огляд ЗМІ, що пишуть з приводу і поїздки президента України зараз до Брюсселю і загалом щодо плану перемоги, які реакції, тому що зараз якраз починає з'являтися більше матеріалів, щоб оцінити, що пишуть, що думають фахівці, експерти на Заході. І можу сказати, що Daily Mail абсолютно прямо, так знаєте, і відверто говорить, що в принципі більшість країн підтримує Україну і готова це забезпечити, але є дві країни, які бояться ескалації війни, розширення цієї війни і їхнього втягування безпосередньо у війну. Це Німеччина і це Сполучені Штати, які наразі і поки що виступають проти членства України в НАТО до моменту закінчення війни. Це те, що Daily Mail написала. В принципі, я хочу нагадати, що коли президент України був в Сполучених Штатах, в Вашингтоні з візитом, якраз під час зустрічі з українською громадою, тоді Володимир Зеленський відповів, що є дві країни, які треба переконати. Він їх прямо не назвав, ми ж прекрасно, мабуть, розуміємо і можемо здогадатися, про які дві країни може йтися, саме США і Німеччина. І ось підходячи, власне кажучи, до відповіді до вашого запитання, є хороші новини для нас, і не дуже хороші. Хороші вони полягають в тому, що зараз уже з'являється проєкт, в ЗМІ з'являється проєкт тексту декларації за результатами зустрічі Європейської Ради, тобто глав держав Європейського Союзу, де присутній український президент. І в цьому тексті буде пункт про Україну, де Європейський Союз чітко зазначає, що Україні потрібно надавати і надалі військову, фінансову, політичну, дипломатичну підтримку стільки, скільки потрібно, і Росія не має права домінувати, Росія не може перемогти. Ось такий текст, на цьому там, крапка, принаймні в проєкті цього тексту. Це вже непогано для нас, принаймні, що декларується подальша підтримка. Тепер про певні поки що мінуси наразі. Або, скажімо, дещо не те, що ми хотіли би почути, скажімо. Те, що сказав Марк Рюте про те, що Україна стане, стане членом НАТО, можливо, 34-м, ви знаєте, мене насправді дещо насторожило. Тому що я тоді виходить, що Марк Рюте, можливо, може піти за тією схемою, що спочатку країни Балкани треба фіналізувати їх вступ до НАТО. А я хочу нагадати, що, наприклад, Боснія і Герцеговина, яка, якщо я зараз по пам'яті не помиляюся, чекає з 2010 року. Здається, десь так. Тривалий час уже чекаємо, ми теж довго чекаємо, але є балканське лобі і є прихильники ідеї, що треба фіналізувати, зрештою, рішення по Балканах, щоб стимулювати і Сербію колись долучитись до НАТО в майбутньому, тому що вона залишиться фактично ось таким острівцем, де немає більше, яка не є членом НАТО, власне кажучи. Тому є такі, я думаю, бачення. Тому що хто ще може стати членом НАТО? Крім України 33-м, відверто кажучи, я не знаю. Не Грузія ж, мабуть, з урядом Іванішвілі. Не думаю. Тому от уявити навіть, крім того, що Боснія і Герцеговина зараз можуть поставити вперед України, це було б, я скажу, не дуже приємно. Не тому, що там комусь не подобається ця країна, а тому, що я думаю, що це не відповідало би зараз рівню загроз, небезпек і викликів, які є перед Альянсом. Адже на Балканах ситуація, вона стабілізована, там бойових дій немає. Все ж таки в 90-х роках вони пройшли горнило війни, але, в принципі, зараз, за виключенням Косово, там незначної частини на півночі, ситуація більш-менш стабільна, але і там є війська НАТО.
Тому оце мене дещо так стурбувало, коли я почув про порядок членства. І відповідно одразу наштовхнуло на думку, що ясна річ, наш шлях не буде простим до НАТО. Ми це всі і так розуміємо. Він і зараз важкий, ми це бачимо, але він не буде простим і швидким. І тут, відповідно, ж навіть уже Україна не ставить питання, що візьміть нас до НАТО. Україна правильно ставить питання, і президент на цьому наголошує. Тоді дайте нам запрошення, щоб було зрозуміло, що процес дійсно незворотній, що Альянс буде готовий прийняти Україну. А далі ми рухаємося до процедури, коли можна буде фіналізувати наше членство повноцінне. Але зробіть перший крок. А тут поки що, скажімо, йдуть тривалі обговорення, дискусії, виробляються різні формули, але НАТО складається враження поки що, принаймні, поки що, наголошую, не готові зробити саме ось цей крок. Хоча більшість держав, якщо зараз подивитися, вони реально підтримують Україну і вони про це говорять. Є тільки дійсно позиція Німеччини і США. Що таке США, зрозуміло. Німеччина, вважайте, що якщо Німеччина проти, проти буде завжди Угорщина і Словаччина. Тому що насправді німці мають дуже суттєвий вплив на Угорщину і на Словаччину через бізнес. Тобто німецькі інвестиції, вони в Угорщину і Словаччину колосальні після вступу цих країн до ЄС. І тому, до речі, Шольц і говорив. Тому саме Шольц покликав Орбана на каву, коли там розглядалось питання надання статусу кандидата на членство в ЄС для України. Це ж теж не даремно. Тому поки що складнощі в цьому зберігаються. Наші партнери, вони поки що обдумують, говорять, особливо деякі, не всі, але, скажімо так, не готові ще зробити ось той крок по запрошенню. В той же час, я думаю, що дуже добре, що у нас одразу є план Б, як я його називаю. Тобто, якщо ви зараз не готові давати нам заяву, підтримувати нашу заявку на членство і давати офіційне запрошення, то давайте, будь ласка, шановні члени Альянсу, розглянемо варіант розміщення щита неядерного стримування на території України. Ось це дуже цікаво, тому що це не НАТО, звичайно, але це теж гарантія безпеки. Тобто давайте діяти таким шляхом і рухатися таким чином. Адже такий щит, він може передбачати як системи ПРО і ППО додаткові, так і розміщення ракет балістичних, причому дальністю до 500 і більше кілометрів. Тобто це Storm Shadow на 500 кілометрів, 450+, як і Скальп. Це питання, знову ж таки, про Тавруси німецькі, Атакамс і JASSM в перспективі, можливо, навіть на 900 кілометрів. Ось питання. Для того, щоб в Росії розуміли, наскільки Захід, скажімо так, готовий надалі підтримувати Україну, робити наступні кроки, стирати чергові червоні лінії. І це ж звичайна демонстрація, а в тому числі Кремлю. Тому от є дві таких глобальні ідеї. Зараз безпекові, зовнішньополітичні, які Україна якраз через презентацію плану перемоги, відповідно, намагається пролобіювати і пояснити нашим партнерам, що цей план варто підтримати. Знову таки, бачите, виходить, що цей план могли би підтримати, якби не дві країни, які наразі, давайте так скажемо, сумніваються в тому, що цей план можна реалізувати найближчим часом. Це Штати і Німеччина. І тут, знову ж таки, якщо Німеччина, ми говоримо, то ми спостерігаємо оцю зміну Олафа Шольца, який від моменту, коли приїжджав до Києва з якимись там планами, мирних угод і так далі, до моменту, коли там дав леопарди, до моменту військової підтримки Німеччини. І зараз ми дивимося, що Шольц каже: підождіть, мені треба поговорити з Путіним. Можливо, він, коли поговорить з Путіним, зрозуміє, що план перемоги України, він саме так написаний, що його треба виконувати вже зараз. І президент США Джо Байден, який каже про те, що він особливо нічого не каже, але ми розуміємо, що в нього там залишається 3 тижні активних на посту президента, і тому, певно, очікувати від нього чогось едикого нам не приходиться.
Що стосується німецького канцлера, тут бачите дійсно метаморфози німецької політики, позаяк все ж таки з одного боку Німеччина буквально нещодавно оголосила про те, що до кінця року вони спільно з партнерами там Данією і іншими країнами ще нададуть Україні пакет допомоги на 1 мільярд 400 мільйонів євро, що безумовно дуже хороший сигнал для нас і позитивний. В той же час ми бачимо, що рішення по Таурусах немає. І в мене є, знаєте, в мене є скептицизм щодо того, що німецький канцлер змінив зараз позицію свою. Ну, не видно поки що цього, принаймні. Тобто, тут не в бік Таурусів поворот іде, а дійсно в бік того, що, можливо, з Путіним треба поговорити і провести якісь перемовини. І зверніть увагу, як Фіцо, прем'єр Словаччини, почав говорити про те, що ну, можливо, навіть цього року можна досягти якихось рішень. Він навіть про НАТО сказав, що може навіть і Україна в НАТО. Тобто дивні речі насправді відбуваються. Я це до того, що сателіти Німеччини в Європі, вони говорять іноді, ну, скажімо так, одними тезами. І воно все вкладається в якусь одну логіку і суть подій, власне кажучи. Тому я думаю, що позиція Німеччини, вона залишається ось саме такою обережною. З одного боку, це підтримка України і пакети допомоги. В той же час це підтримка для того, щоб цього було достатньо Україні, аби боронитися, аби захистити нашу інфраструктуру. І, звичайно, ми дійсно маємо бути щиро вдячними Німеччині, зокрема, за постачання Айрістек, систем, які все ж таки посилюють наш захист і нашу систему протиповітряної оборони. Ну, тут дійсно треба відзначити німців, що вони взяли багато в чому в шефство в цьому питанні ППО і, ну, багато чого роблять насправді тут. Але в інших моментах, коли ми говоримо про те, щоб Україна отримала, ну, скажімо так, більше озброєнь, щоб можна було здійснити якийсь ривок, щоб можна було говорити не тільки про те, що ми зараз тут тільки себе захищаємо, причому захищаємо так, що з деяких рубежів доводиться відступати, оскільки ворог має перевагу, а нам не вистачає просто вогневих засобів подекуди. Ну і ось цей підхід залишається. Тобто, в принципі, Німеччина не виходить за загальні рамки ось цієї заяви, про яку я сказав, заяву, яка готується за підсумками засідання Європейської Ради, що Україну треба підтримувати так довго, як доведеться, і Росія не має перемогти, Росія не має превалювати, домінувати. В принципі, вони так і діють. При цьому немає, що Україна має перемогти. От в цьому тексті речення. Якраз от про це, до речі, і президент згадував під час виступу в парламенті, що ми рідше стали чути саме такі формулювання, що Україна має перемогти. І тому це все зараз зводиться в загальну парадигму і наратив того, що Україні будуть давати зброю, нас будуть підтримувати, ми будемо спільно виробляти, ми будемо говорити про єдність, але чи вистачить цієї зброї на щось більше, ніж на оборону? Ось тут питання. І це питання, воно відкрите. Воно для мене на сьогоднішній день, наприклад, точно не є вирішеним і таким, що відомо вже наперед. Оскільки, ну, наприклад, за підсумками розмови президентів Зеленського і Байдена з'явилась заява про те, що після того, як Сполучені Штати виділяють нам пакет допомоги на 425 мільйонів доларів, готуються пакети допомоги, щоб надати Україні найближчими місяцями, як там зазначено, без іншої конкретики, надати значну кількість бронетранспортерів, броньованих автомобілів, артилерійських систем, на що я звернув увагу, не просто снарядів, і так само там бронетанкового, скажімо так, ну, систем ППО, це зрозуміло, і ракет, ну, але бронетанкового компоненту сухопутного. І тут, звичайно, виникає запитання, що, можливо, Сполучені Штати все ж розглядають сценарій більшого, ніж просто Україна, яка обороняється, а, можливо, допускають і окремі контрнаступальні дії, хоча б на тактичному, локальному рівнях. Я не кажу про великі, значні прориви. Але це питання ще поки що залишається відкритим, тому що заява така є. Ми бачимо, що попри все ухвалюється рішення, і Австралія танки так само Абрамси планує передати, і Німеччина, знову ж таки, з європейськими країнами, і тут начебто Сполучені Штати, все. Але при цьому, знову ж таки,
А розумієте, при цьому всьому ми говоримо зараз про поточні потреби, тобто ми говоримо про те, що є оперативно на фронті. Це важливо, безумовно. Але ж коли ми торкаємося плану перемоги, то план перемоги – це ж не тільки про те, що є зараз, чи буде за тиждень, а це й про те, що має бути за кілька місяців і протягом 2025 року. І для того, щоб це реалізувати, починати треба вже зараз. І ось тут, звичайно, я передбачаю дуже серйозну зараз дипломатичну боротьбу. Політично українська делегація на чолі з президентом буде цей шлях турувати, пробивати, але я розумію, що, ну, скажімо, питань не буде щодо пакетів допомоги Україні зараз для підтримки фронту. Їх не буде. Це зрозуміло, вони будуть надаватись. Але точно будуть питання щодо таких важливих світоглядних геополітичних речей. Це розміщення щита неядерного стримування на території України і майбутнє України в НАТО. Ось це те, що буде, я думаю, викликати доволі такі тривалі дискусії. І ми, можливо, не так скоро почуємо позитивну відповідь щодо цих моментів, як би нам хотілося. Ви знаєте, я зараз про що згадала? Про те, що президент, виступаючи, згадав Дональда Трампа і сказав про те, що коли ми з Трампом говорили, то я йому навів конкретні аргументи, що ми віддали ядерну зброю, ви всі погодились нас захищати, ви нас всі не захищаєте до так, як це необхідно робити, то або дайте назад ядерну зброю, або давайте не ядерну, щоб ми могли себе захистити. І чомусь саме згадав Дональда Трампа. І, як на мене, це теж якось не випадково прозвучало в його виступі. Можливо, таким чином президент хотів трошечки, знаєте, підштовхнути до активніших дій Джо Байдена. Є пояснення цьому, я можу сказати. Цими вихідними в виданні Sunday Times британському було інтерв'ю з Борисом Джонсоном. І він же зараз презентував свою книгу, яка там бестселер в Британії, там більше 40 тисяч за тиждень було продано. І в цій книжці, і він взагалі в інтерв'ю каже, що він з Трампом спілкувався, і Трамп прихильник, як каже Джонсон, підтримки України, надання їй коштів, а в тому числі на зброю для того, щоб вона себе захистила і стримала. І він вважає, що не зовсім справедливо з Україною поступили. І Джонсон каже про трильйонний ленд-ліз для України. А ще раніше, я хочу нагадати, влітку виданні Reuters, якщо я не помиляюсь, ну не суть важливо, але з'явився матеріал двох радників команди Трампа, які з ним працювали, коли той був президентом, які передбачали, що Україні треба надати підтримку і таку допомогу, щоб стримувати Росію, і це змусить Путіна йти на перемовини. Тобто дуже просто. Дуже просто. Вони говорять про те, що якщо Україна буде згодна йти на перемовини і тиснути на Росію, нам дадуть значні обсяги допомоги. Можливо, навіть мова йшла про неядерний щит стримування. Не можна цього виключати, тому, можливо, щодо цього і була апеляція саме до Трампа. Пане Олександре, дякую вам за роз'яснення, за коментарі. Ну і сподіваємося, звісно, побачити більше активних дій з Європи, враховуючи те, що, я ж кажу, президент в Брюсселі, але є надія і сподівання, що він ще буде і у Берліні. Тому очікуємо і звідти якихось гарних нам новин. Дякуємо і до наступної зустрічі в ефірі говоримо. Дякую. Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.